Другого дня знайомства з Оазою Сіва ми відвідаємо, напевно, її найпомітнішу туристичну локацію, а саме руїни фортеці Шалі або ж Старого міста. Воно здавна розташоване на двох пагорбах в центрі сучасного міста Сіва. Цікава і насичена історія Оази Сіва сягає ще античних часів. Фортеця Шалі у ній займає останні 800 років. Вона не лише слугувала захистом, а й фактично була центром культури сіванців – унікальної гілки етнічної групи берберів Північної Африки. А найбільшою цікавинкою Старого міста є технологія і стиль будівництва, які відразу привертають до себе увагу. Проте у 20 столітті життя фортеці Шалі майже повністю зупинилось у дуже неочікуваний спосіб, про який розповімо згодом. А поки що, дійшовши до підніжжя фортеці, ми спочатку потрапляємо на місцевий базар. Він хоч і орієнтований на туристів, проте виявився дуже колоритним і цікавим місцем. Дуже схоже до української тематики. А може це є з України привезли? Ми потрапили на базар, і тут таке все красиве, очі розбігаються. І коли я побачила цю жилетку, так, я її хочу. Правда ж вона красива? Ну, подивіться, як вона. А ну, якщо ще шалю так свою замотати. Я майже як берберка. Опа. Супер колоритна. Вау. Це ж дуже красиво. Окрім маслини і фініків, тут в Сіві дуже популярні соляні такі всякі вироби. Довкола є соляні озера, і ми там гуляли, купалися, солі дуже багато. І ось як сіль може перетворитися в такі мистецькі штуки, лампочки, підсвічники, деякі люди навіть, ось бачите, сіль фарбують. І я так розумію, там всередині лампочка, сіль накладають, потім воно світиться такими різними кольорами. І килимів, скільки тут килимів? Тут можна придбати навіть суперавтентичні старовинні речі, як, наприклад, ось двері. Можливо, вам потрібні двері, я не знаю. То можна купити тут? Okay, but is it original from Shali? Original. From here? Sure. Wow. And boxes for jalebi and chaussets and something for wedding. All handcrafted but on site. Thank you. Чули, чоловік сказав, що це справді звідси, оригінальна і з цієї фортеці. Старовинний сіванський посуд для молока, як сказав господар магазину. Ну і це, власне, його крамниця старовинних антикварних предметів. Знаходиться прямо біля входу в замок. Олів. Олів? For oil, for brick, oil, olive. Ага. Stone with wood. This wood, me, I will make now. But not finished now. Great. Прямо тут біля свого магазину чоловік майструє ось таку от здоровецьку дерев'яну деталь для вичавлювання олії з оливок. Я ще такого чуда не бачила, але тут можна пробувати різні джеми, і це джем з маслин. 35 фунтів. Джем з маслин, я такого ще не бачила ніколи і не смакувала, але це дуже смачно, і ми це купляємо. А це якась суперзапашна трава, ось ми з Ритою тут не можемо нанюхатися. Він нам на 10 фунтів ось наклав. Каже, беріть, попробуйте, дуже для здоров'я класний чай беремо. Тут, one for me. Рита, ти береш? Так. Да. І от ми підіймаємося на основну частину фортеці Шалі. Тут, на горі, лишилися тільки руїни. Проте навіть вони тримають у собі дух давнього життя сіванців.
квадратура кімнат більша, ніж скромна, як на мене, але, можливо, берберам більше і не потрібно було. І так, бербери жили в отаких от хатинках, це все їхні хати були, до 1926 року. Вони тут жили, народжували дітей, аж поки одного дня 1926 року не сталася страшна стихія для цього краю. 3 дні лив дощ, 3 дні. А якщо зайти в Вікіпедію, то написано, що тут дощ випадає 0-0-0-0-0 і так 12 місяців. А то 3 дні був страшний дощ, і цей дощ розмив хати. Ну, бо це ж, бачите, тут пісок, глина, саман. Тобто сильна-сильна злива падала, і хатинки просто чвак-чвак. І оце все, що тут залишилося. Воно і так тут зараз дуже все красиво виглядає, але мені цікаво, як би подивитися на то все до 1926 року. Супермайстер по будівництву, але, наскільки розумію, тут чимало солі. І от, власне, ця сіль, вона ж висихає, сонце його сушить, і тому воно тримається міцно. Ну, звісно, коли падає дощ, то воно все розмокає. Якщо сказати конкретніше, то це такий соляний мул, який бербери беруть прямо з озер тутешніх. Просто беруть, з, як болото звичайне, з дна і будують вже з цього готового матеріалу соляного свої будівлі. Зараз це вже рідкість, будівництво таке, але воно досі тут існує, хоча все більше і більше вже будують бетонних будинків в Сіві. Ну і ми можемо бачити, зовнішній вигляд значно змінився за останні століття. Але мені чомусь здається, що якби не сталося тоді тієї катастрофічної зливи, то досі бербери мешкали б тут, і ми зараз ходили б серед їхніх живих помешкань. Але з іншого боку, якби не було тієї зливи, то, може, ми б і не знали зараз про Сіву, тому що саме вона прискорила зміну технології будівництва, тому що бербери були змушені думати якось, як їм будувати житла так, щоб більше цього не сталося, цієї катастрофи. І саме після того Сіва почала будуватись по-іншому, вже з цегли і бетону. Неймовірно глибокий колодязь тут. Я думаю, що це можна вважати, що це вже центр фортеці Шалі. І можна уявити, скільки їм доводилось копати, щоб докопатись до води, тому що це на горі знаходиться зараз. Thank you.
І ось ми на самому вершечку фортеці Шалі. Дуже класний широкий панорамний вид звідси. Вон там далеко Сахара, справжня Сахара з дюнами вже починається. Там ще гори, на які ми підемо, я думаю. От там, власне, оаза, основна частина. І одне з великих озер. Це туалет. Так. Хоч не зовсім естетичний, але відображає всі культурні грані цього місця. Це давно тут коли пішли. Щойно ми дізналися, що це в цій вежі насправді мечеть. Та ще старовинна, і вона тут досі збереглася і функціонує, тому що ми бачимо, як багато чоловіків місцевих сюди заходять, миють ось тут ноги в кран, під кранами і заходять, йдуть до молитви, до служби. Нижня частина фортеці Шалі постраждала від руйнівної зливи найменше. Тож тут і досі в деяких будинках мешкають люди, підтримуючи автентичний вигляд житла. Дуже колоритними виглядають всі ці гілки і стовбури дерев, які стирчать зі стін, тому що вони використані як скріплюючі елементи при будівництві. Ось тут на краєчку фортеці Шалі внизу двоє чоловіків ремонтують один із будинків, я так розумію, це їхній будинок, і він дав серйозну тріщину, і вони от ремонтують. Отже, вони тут живуть, як бачимо, одні із багатьох, які тут досі мешкають. Це один із аварійних будинків, в якому теоретично ще можна було б жити, але доволі небезпечно тепер. Хоча я гадаю, там на другому поверсі живуть, тому що на вікнах якісь горщики стоять, сітки від комарів. А це ми вже на другій горі, в іншій частині Шалі. Ну тут все в дуже жалюгідному вигляді, наче після землетрусу. Поперечки над дверима і вікнами тоді робили зі стовбурів пальм. Та, власне, і зараз так роблять.